Ви знаєте, динаміка та темперамент суперкарів дуже часто залежить від їхньої дієти. Тому сьогодні ми спробуємо перевірити, наскільки круто прискорюється BMW M2 Competition в залежності від того, заправляти його 95-м, 98-м чи 100-м бензином. У нас на тесті справжній спорткар. Це німецьке купе BMW M2 Competition. На наших дорогах воно нагадує НЛО, бо рідко трапляється і швидко зникає. У нього під капотом 3-літровий мотор із 2 турбінами – справжній витвір німецьких інженерів, який генерує 410 кінських сил на позначці 7000 обертів на хвилину. Цей спорткар здатен набирати 250 км на годину. Але такі швидкості не для українських доріг. Не тільки через ПДР, але в першу чергу через якість покриття. А спеціальних полігонів у нас немає. Тому звернемо увагу на розгін до сотні. Якщо вірити технічним характеристикам, то першу сотню купе перестрибує за 4,4 секунди. Тож, давайте перевіряти. А для цього ми використовуємо спеціальний GPS-прилад. Називається він Drag і складається з ось такого зовнішнього блоку і додатку у мобільному телефоні. І насправді ми використовуємо його під час усіх наших тест-драйвів, тому маємо усі підстави йому довіряти. Працює він доволі просто. Сам GPS-блок кріпиться на кузові і конектиться із додатком у мобільному по Bluetooth. І коли все це готово, треба просто почати розганятися. Він показує час розгону до сотні, час уповільнення до нуля з сотні, час проходження чверті милі та інше. За методикою треба виконати 3 і більше спроб, аби отримати середні дані. Бо розганятися треба виключно на рівній дорозі, аби не було похибки. Отож, першу спробу ми проводили без функції Launch Control, тобто стартували з однієї педалі і отримали результат, який навіть не вкладається у 5,5 секунд. Другу і третю ми вже проводили з функцією Launch Control і отримали 4,8 до сотні. Нагадаю, що в бак при цьому заправлено 95-й бензин. Отож, учора ми тестували тут BMW M2 Competition, довелося виїздити увесь бензин, який був в баці, а це був 95-й. Сьогодні ми налили вже 98-й, небагато, усього 10 літрів. Заміряли швидкість, вийшло приблизно 4,6, 4,65, десь так, в залежності від спроб. І потім налили вже сотого. І в результаті з третьої чи з четвертої спроби отримали позначку 4,45. Це фактично та ж цифра, яку вказано в технічних характеристиках. Тож висновок простий. На сотому бензині купе розганяється краще. Так, різниця не принципова, але вона є. Та й, чесно кажучи, виробник і сам радить лити в авто пальне з октановим числом 98, а іще краще 100. Ви знаєте, я думаю, що власник, який віддав за цей автомобіль мінімум 1 мільйон 623 тисячі гривень, не економитиме на пальному і одразу литиме сотий. І цей тест чітко показав, що обираючи дешеве пальне, ви хоч і небагато, але втрачаєте на динаміці, заради якої і купували ось такий автомобіль.